Згідно з рішенням екзаменаційних комісій, наказую випускникам, які склали комплексний кваліфікаційний екзамен та захистили дипломні роботи та проєкти з оцінкою відмінно і отримали оцінку відмінно не менш ніж 85% дисциплін навчального плану та добре по решті дисципліни, видати дипломи з відзнакою. Спеціальність пожежна безпека освітня кваліфікаційний рівень магістра, присвоїти кваліфікацію науковий співробітник галузь інженерної справи викладач вищого навчального закладу. Гарнику Сергію Віталійовичу. Диплом вручає ректор університету генерал-лейтенант Козир Михайло Миколайович. Спеціальний цивільний захист. Освітній кваліфікаційний рівень спеціаліста, присвоїти кваліфікацію інженер оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Левченко Ірині Ігорівні. Видати дипломи загального зразка. Тоїцькому Ігорю Миколаївичу. Матрофайлу Олегу Васильовичу. Кравцеву Володимиру Васильовичу. Демі Сергію Миколаївичу. Волощуку Віталію Олеговичу. Снозику Павлу Васильовичу. Стрицьку Олегу Богдановичу. Шові Юриченко Наталії Григорівні. Присвоїти кваліфікацію інженер з техногенно-екологічної безпеки Козачуку Юрію Юрійовичу. Анні Вікторівні. Спеціальний цивільний захист Данилу Сергійовичу. Гуменюку Олександру Андрійовичу. Максиму Сергійовичу. Люшку Мирославу Сергійовичу. За сумлінне ставлення до навчання та зразкову дисципліну з нагоди випуску магістрів та спеціалістів наказую нагородити грамотою університету слухачів відділу заочного та дистанційного навчання, лейтенанта служби цивільного захисту Гарника Сергія Віталійовича. Молодшого лейтенанта служби цивільного захисту Маркеля Святослава Федоровича.